Привіт, друзі! Привіт усім шанувальникам підліткової студії «Клас». Протягом тижня відбулися і пісенний конкурс, і фестиваль юних журналістів. Є про що розповісти. Отож, не зволікаємо. Гайда розпочинати! Уже не перше в Луцьку відбувся міжнародний конкурс юних журналістів «Яблунева гілка». Юні журналісти приїхали з усіх куточків України, щоб показати, на що вони здатні. Більше дивіться у наступному сюжеті. Цей фестиваль гідний того, щоб сюди приїжджати. Цей фестиваль, в порівнянні з іншим, він несе свою особливу енергетику. Звичайно, що потрібно сюди їхати. Ти береш досвід, і багато випускників нашої гімназії, які побували на цьому фестивалі, вони стали журналістами. Це такий ніби поштовх. Так, майбутні професійні журналісти розповідають про міжнародний фестиваль шкільної преси «Яблунева гілка», що відбувся у Луцьку. 23 команди цього року були учасниками уже ювілейного 10-го фестивалю. 10 із нашого обласного центру, 12 з інших міст України. Серед учасників навіть команда юних журналістів із Німеччини. Щоправда, як і представники з українських Волновахи та Запоріжжя, іноземці до фестивалю долучилися заочно. Ті ж, які приїхали на Волинь, привезли свої газети. В нашій газеті ми переважно пишемо про молодь, про шкільне життя, про різні конкурси, які відбулися в нашій школі. У нас є багато дописувачів. Дописують переважно учні молодших класів або середньої школи. Ми пишемо різні статті на тему «Що для вас щастя?». Я пам'ятаю, ми написали близько 100 причин радіти кожному дню. Ми розписували різні події життя, які сталися в Луцьку, описували якісь фестивалі, конкурси, гордості нашої школи, олімпіади, дійсно, які приймали наші учні, перші місця. Також в нашій школі є безліч фотографів, які, і ми їм робили, так би мовити, сторінки фото їхньої галереї. Ось і створювали якби для них їх власний простір, де б вони могли б розмістити і якби повідомити всім, що вони такі майстри. Наша газета називається «Ліцеїст». Вона є особливою, тому що ми враховуємо потреби нашої читацької аудиторії. Також її особливість полягає в тому, що вона є у нас періодична. Вона видається щотри місяці. Можемо відмітити, що такою гарною ознакою це є інформаційна насиченість, жанрова насиченість. У нас є присутні аналітичні, розважальні, інформаційні жанри, також фоторепортажі. Ми стараємося вміщувати туди все, що цікавить наших читачів, учнів. Так як є це шкільна газета, ми висвітлюємо найбільші шкільні проблеми, те, що нас найбільше турбує. Зокрема, недавно зовсім ми святкували 150-річчя нашої гімназії, і останні випуски були присвячені саме цьому. Ми проводили інтерв'ю з випускниками та іншими цікавими людьми. Наша газета називається «Креативний погляд». Ми у нашій газеті беремо такі статті, пишемо, не зовсім стандартні. Ми пишемо більше навіть про класи, тому що усі школі, мені здається, це цікаво, хто там вчиться, там гарний хлопчик вчиться, з якого він класу. І кожен клас пише про себе. Зокрема, ми пишемо також різні статті, так само про війну ми писали, важко писати в цей час, але мистецтво в умовах війни, воно потрібно, тому що, щоб ніхто не написав історію цю за нас. Бо, зокрема, Росія. Щоб потім діти наші не казали, що це було по-іншому, це було зовсім не так. Ми пишемо це, щоб майбутнє бачили діти наші. Ось. Також у нашій газеті завжди є якісь інтерв'ю з вчителями. Такі питання дуже цікаві, такі, що школа наша, ми ходимо по школі, наприклад, Антоніна Миколаївна, наша вчителька, що ти хотіла би знати про неї? Я б хотіла знати, а що вона їсть на сніданок, а де вона там бере гарні сукенки.
Традиційним місцем зустрічі учасників міжнародного фестивалю шкільної преси є Луцька гімназія номер 4 імені Модеста Левицького. Її директора називають татом цього чудового заходу, адже Олександр Андрійович Мишковець не просто один із організаторів, але й ведучий офіційної частини фестивалю. За традицією, у перший день майбутніх акулпера привітали представники влади, духовенства та керівники засобів масової інформації. Загалом фестиваль тривав 4 дні за дуже насиченою програмою. Організатори кажуть, що хотіли зробити ювілейний 10-й фестиваль справжнім святом для учасників, дати їм можливість більше поспілкуватися з відомими журналістами та один з одним. Крім того, познайомити їх з Волинським краєм. Яку екскурсію виділили б як найцікавішу під час сьогоднішнього фестивалю? Напевно, що колодяжне. Екскурсію у музей-садибу Лесі Українки у село Колодяжне. Особисто для мене там було надзвичайно цікаво, тому що я дізналася такі факти про Лесю Українку, які я не знала до того. Так, а з якою цікавою людиною поспілкувалася в Луцьку? Ми зустрілися з волинськими письменниками Надією Гоменюк та Володимиром Лисом. Вони, у нас була зустріч, можна навіть назвати це частково майстер-клас, і це було надзвичайно цікаво, тому що ми перебрали багато важливої і потрібної для нас інформації із перших вуст. Всі екскурсії для мене були особливими, адже перший раз я відвідала музей Лесі Українки та музей Волинської ікони. Це мене дуже так схвилювало, можна сказати, тому що я мистецька людина і мене це приваблює. Що найбільше у Луцьку вразило? Оця простота, невимушеність та, напевно, спокій. Плинність життя дуже повільна. Ну, те, що я привикла до такого швидкого ритму життя, а тут ти можеш відпочити, вдихнути, напевно, на повні груди. Конкурсну програму фестивалю «Яблунева гілка» провели у 2 етапи. Спочатку журі оцінило шкільні видання команд учасниць, потім – матеріали, які вони написали під час перебування у Луцьку. Надію Гуменюк, як журналіста, як голову журі, дуже вразила газета Октябрьської школи Волноваського району Донецької області. Видання виходить російською мовою під абревіатурою РВС. Рішаємо вопроси самі. Я от відкрила якісь речі, от яких я не знала раніше. Скажімо, що зараз, незважаючи на те, що там і горить, і стріляють, і все, в школі, школа, ось ця газета, вона започаткувала сторінку рідної мови української. Вони створили, вже в ці часи, от буквально десь місяців 2-3 тому, вони створили гурток «Барвик», в якому йдеться про народні ремесла, де діти вчаться там і писанкарство, і ляльки-мотанки роблять, і, тобто, ті українські традиції, до яких вони, може, до цього часу ще не доходили, не торкалися. До них приїжджають волонтери із західних областей, і от волонтери з ними там проводять різні акції такі. Тобто, ну така йде українізація от цієї школи, і от газета, вона підтримує, вона має цей український дух. В тій ситуації, в Донецькій області, біля Волновахи, от діти такі патріоти, вражаюче. Відзначила голова журі і газету Бродівської школи, юні журналісти якої ведуть у ній дуже багато різних рубрик про шкільне життя. Загалом жодна команда міжнародного конкурсу шкільної преси не залишилася без дипломів та сувенірів, адже журі визначило найкращих у багатьох номінаціях. Серед них – журналістська майстерність, творче зростання, громадянська позиція, інформаційна наповненість, патріотична тематика, творчий пошук та інші. Чимало учасників фестивалю отримали ще й дипломи та призи за краще фото з волинськими краєвидами та есе про наш край. Фоторепортаж – це вже й не так тяжко. Коли ти з захопленням це робиш, це дуже цікаво. Коли ти фотографуєш і ти за... як ти... залишаєш момент життя на цій фотографії, емоції якісь. І коли ти фотографуєш, як стоїть ліцеїст і тримає в руках прапор, який розвивається на вітру,
Це дуже гарно, це момент, який просто залишається в серці. Ти йдеш по місту, ти бачиш якийсь гарний момент чи гарну картину, тобі хочеться це сфотографувати, щоб потім ти подивився і згадав цей момент, щоб він залишився в пам'яті. Ну, наприклад, знаєте, бували такі моменти, от ми пішли до Меморіалу Слави на 9 травня, і коли ти спостерігаєш за цим всім, є стільки картин, які хочеться сфотографувати, запам'ятати, і вони дійсно мають дуже велику емоційну насиченість. Можливо, не всі учасники фестивалю стануть професійними журналістами, але приміряти свої уявлення про цей фах до дійсності зможуть. Особисто для мене це надзвичайно цікаво, тому що ти можеш реалізувати себе, напевно, в різних сферах. Ти маєш змогу подорожувати, їздити на різні конкурси, зустрічатися з різними людьми. Ти подаєш інформацію людям, і це є надзвичайно важливо. Зараз не кожен може висловити свою думку, сказати слово, всі бояться. А це потрібно вміти, розуміти і вчитися. Миколо, ти погодишся зі мною, що травень – місяць з особливою датою? Так, адже саме цього місяця ми відзначаємо 70-ту річницю від дня великої перемоги над фашизмом у Європі. Наш обов'язок – пам'ятати про цю дату і вшановувати наших ветеранів. Аби поринути у давні спогади, сказати дякую та отримати напутні слова від тих, кому завдячуємо своїм теперішнім і майбутнім, волинські школярі проводили вечори пам'яті з нагоди 70-річчя від дня великої перемоги над фашизмом у Європі. У Луцькому палаці учнівської молоді діти приготували для ветеранів не лише слова подяки, а й подарунки. Зокрема, вихованці гуртка «Умілі ручки» виготовили символи, присвячені Дню пам'яті та примирення. Це якби альтернатива георгіївським стрічкам, називається «Знову ніколи». Ну, тобто, що георгіївські стрічки, вони стали були символом антимайдану і всіх цих проросійських активістів. І тобто, ну, і якби наші українці знайшли їм заміну. Як розповідають школярі, організувати такий важливий захід для них було почесним і досить відповідальним завданням. Ми хочемо їм подякувати за те, що вони, ну, якби ще живі, за те, що вони перемогли тоді, 70 років тому. Такі заходи важливі в теперішній час, тому що, ну, вони як ми згадуємо про тих всіх загиблих, які загинули, і ми повинні їх шанувати, адже вони боролися за наше з новими життя, за наше майбутнє. Про воєнні події дехто зі школярів дізнавався з уст своїх же рідних. У Мар'яни Каліх три прабабусі, і кожна переповідала своє. Вони розказували про бабусі, як в окопах ховалися, як в землянках ховалися, як допомагали нашим солдатам, носили там їм їжу і так далі. У мене є прабабуся, вона мені теж розказувала про війну, як вони ховалися, як вона була в полоні. Вона мені нагадує про це, і я про це завжди буду пам'ятати завдяки їй. Над тематикою номерів, зізнаються гуртківці, теж довго міркували. Адже цього року дата знакова. Колектив «Лісова пісня» виконав для ветеранів символічну пісню «Україна – це ти». Вони такі пісні ці патріотичні, як надихають більше. Ми хочемо показати, що ми також не байдужі до того всього, до того, що зараз відбувається на Україні. Ми також всіх підтримуємо і ветеранів. Моє ім'я Батьківщина, далеке, легке Криво. Спершу діти хотіли на захід запросити і тих героїв, які зараз воюють за незалежність України, однак згодом змінили свою думку. Ми хотіли зробити взагалі зустріч таку, щоб запросити ще й воїнів, які зараз відстоюють незалежність України. Але потім, коли зібрали матеріал про Велику Вітчизняну війну, вирішили, що все-таки 70-річчя. І в цей день ми таки хочемо віддати день пам'яті тим, і вшанувати тих живих ветеранів, і згадати тих, кого вже немає,
які постійно до нас, до речі, приходили. Я вже 30 років в палаці от працюю і постійно. Ветеранів, звичайно, дуже мало вже залишилося. І ми хочемо, щоб ота традиція, коли на 9 травня завжди, інші свята, щоб ветерани таки були поруч з нами. Вихованці Луцької музичної школи номер 2 також не залишилися осторонь цієї важливої дати. Юні волиняни вирішили передати своє бачення тих подій за допомогою пісні. Адже ніщо так не зігріває душу людині, як спогади про тривожну і радісну молодість. Весь день шаленіли гармати, над полем стояли дими. І падали жито солдати, розкинувши руки крильми. І мати, що сина шукала, синочка, що впав під вогнем, вербу чи тополю саджала, і сльози котились дощем. Такі пісенні спогади допомагають і звичайним людям поринути у минуле і відчути, бодай трішки, те, що на собі пережили наші дідусі та бабусі. Щоб люди дійсно вслухались і розуміли, і пам'ятали, не забували про події, які були для нашої нації неприємними. Світають маки навесні. Серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігрівають, їхні онуки йдуть. Я буду читати вірші про тяжкі часи, про те, як мати чекала своїх синів, але вони не повернулися. І я буду читати ці вірші з гордістю за своїх, за тих людей, що захищали нас, за те, що ми зараз живемо і маємо змогу далі розповідати про це всім, щоб вони пам'ятали. Сонце палило нестерпно, гнулось садове гілля, падали яблука в серпень, глухо стогнала земля. Рвали снаряди її груди, всюди гриміла війна, падали скошені люди, їх не щадила війна. Бій розгортався лютий, кулі, наче град. Тихо, вітри і люди, тихо, вітри і люди, впав у траву солдат. Вдарило хлопця у груди, вибухнув поруч снаряд. Тихо, вітри і люди, тихо, вітри і люди, вмер молодий солдат. Мати до віку буде сина свого виглядать. Тихо, вітри і люди, тихо, вітри і люди, син її той солдат. Нам тих розлук не забути, мир нам повік врятувать. Тихо, вітри і люди, тихо, вітри і люди, спить під зорею солдат. Навчання у школі залишає вдосталь часу і на дозвілля. Є можливість відвідувати спортивні секції, факультативи або гуртки художньої самодіяльності. А потім показати все, чому навчився під час творчого звіту. Як це зробили учні 23-ї школи Луцька.
вироби із дерева, глини, м'які іграшки, картини, писанки, а ще творчі композиції – вокальні, танцювальні та гімнастичні – представили вихованці Луцької школи номер 23 під час творчого звіту. Завдяки численним факультативам, грудкам з різних предметів та з художньої самодіяльності спортивним секціям учні мають багаті можливості для розвитку в позашкільний час. На даний момент хожу з факультатив хор, вокальний спів, ансамбль. Іноді, коли треба щось підтягнути на факультатив трудового навчання, ходила, займалася танцями, але на даний момент мені не виходить. Ну і бібліотека, багато, ляльковий театр, також взяли на вистави. На даний момент це все, бо не вистачає на все часу. Що подобається робити на уроках трудового навчання? Дуже подобається вчитель, який все роз'ясняє, все детально, якщо щось не вистачає часу, є індивідуальні заняття. Все, ми робили спідницю, все доступно, відведена була ціла тема, все зрозуміло, часу достатньо, вчитель щось показує, щось роз'ясняє, всі встигли, всі гарні оцінки. Великою популярністю користується студія «Горнятко». З дітками ліпимо, тими ручками чарівними, глинку місимо, і от уже такі солідні і цікаві роботи у нас виходять. Дуже популярний гурток, особливо зараз, дуже люблять натуральне все. І діти як і сучасність, так і традицію постійно розвивають. Дуже цікаво і подобається як дітям, так і мені. Оце позитив. Студія, 25 діток, це молодших лише. Є старші, які вже 5 років від початку і до кінця у мене навчалися. І це вже ми робимо такі солідні роботи, як герб школи, дерево роду. Це вже старші дітки. Ну, я дуже рада, що все-таки не забуваємо наше коріння і ті традиції приносимо в сучасність. Найбільше мені сподобалася дружність та приємність колективу нашого керівника Жанни, яка завжди до нас ставиться з посмішкою, вона завжди нам допомагає, що якщо у нас щось не виходить. Ми робили спільні роботи, над яких ми працювали разом і разом думали і компонували роботу. Я вже хожу туди досить довгий час, і атмосфера, у якій ми проводимо ці заняття, вона дуже є приємна, і туди хочеться повертатися знову і знову. Протягом 25 років діяльності колектив Луцької загальноосвітньої школи номер 23 дотримується такого життєвого кредо. Найбільше досягне той, хто не поступається рівному собі, зберігає гідність у стосунках із сильнішим та прагне до досконалості. Праця над собою дається в знаки. Учні та вчителі стають призерами міських, обласних і всеукраїнських конкурсів, фестивалів та олімпіад. Призерами міських та обласних конкурсів, шкільний силовейко, золоте зерно, срібні дзвіночки. То минулого року, 2014-го, я зайняв перше місце у Ковалі срібні дзвіночки. Кому ти завдячуєш таким своїм перемогам? В цьому всьому я завдячую, звичайно, що своїй вчительці, вчительці музики Марії Васильівні, тому що вона навчала мене ще з другого класу, як правильно співати, як правильно підходити до цього, виходити на сцену, не боятись. Перше місце і в обласному конкурсі «Срібні дзвіночки» гран-прі. Кому завдячуєш своєї перемоги? Свої перемоги я завдячую моїй вчительці з музики Фещук Марії Васильівні, яка працює зі мною ще з першого класу. О Боже, люд благословий, віру в серці мав.
талант, а наше вчительське таке покликання розвинути той дар Божий, який йому дано, так і показати усі грані його, щоб кожна особистість стала справжнім діамантом. У кожної дитини є свій хист, і в кожного є якийсь талант до чогось. Ми стараємося розвивати ці таланти, показувати щось нове, заохочувати дітей до своєї праці. А в єдиному напрямку, як видно, не працюємо. Ми, вчителі, стараємося кожного року щось нове опанувати і передати це своє нове опанування діткам своїм. Зі школою в учнів пов'язано чимало найцікавіших спогадів. Їй адресовані найкращі слова побажань. Хотіла побажати процвітання, побільше юних талантів, більше знань, щоб всі люди, які випустили зі школи, хоча б половина, проставили Україну. Все, щоб була незалежна Україна. Щоб ще більше розкривалися ці таланти, щоб діти завжди були раді навчатися в цю школу. Найбільше розвиток, тому що розвиток – це є насамперед ключ до успіху. Щоб вона процвітала і щоб в школі з'являлися нові таланти і прославляли нашу школу в інші роки. Сьогоднішня школа, окрім усього, дає і особливі уроки – уроки патріотизму. Не виняток і 23-тя. Отож, у творчому звіті колективу лунали і пісні про Україну, війну та героїв Майдану. Життя вирує. А вже так хочеться літа та канікул. А навіщо поспішати, якщо можна насолоджуватись весною та шкільними конкурсами і фестивалями? Ти правий. Побажаємо нашим глядачам не підганяти час. До зустрічі у підлітковій студії «Клас».